Майже кожного дня я проходжу цією доріжкою до глибше у ліс. І кожного дня вона різна. Вчора, під час прогулянки, я вам показала засніжену цю частину. А зараз сосни освітлені, стовбури аж сяють золотом. А молоденькі сосонки обмиті першим сніжком. Ну, кожного разу йдеш і кожного разу новими очима бачиш природу. Вона вчить уважніше дивитися, не тільки дивитись, а й бачити. Раніше я про це не дуже задумувалась, але з часом маю вже досвід. Стільки гарних картин перед моїми очима промелькнуло. І дуже часто я бачила тільки зовнішню якусь сторону, не задумуючись, а яку інформацію природа намагається нам подати. Ну, найперша інформація, звичайно, це подяка за те, що вона така багата. По-друге, щоб ми вміли бачити користь, яку вона приносить, і вчилися оберігати природу. Чесно кажучи, боляче буває, коли без потреби, або грибочок роздавлений. Ну, якщо він тобі потрібен у їжу, ти можеш його взяти. І ліс навіть буде вдячний, що приніс користь людині. Але якщо він тобі не потрібен, то певно він в самому лісі приносить дуже свою користь. І роздавлювати його нема ніякої необхідності. Зустрічалися мені люди, які прямо з такою активністю роздавлювали ті гриби, які вважаються отруйними. Ну, ту ж саму бліду поганку. Є в мене задум показати невеличкий цикл. Теоретичний, бо зараз уже грибів отак не покажеш вживу, але у мене є достатньо багато літератури по грибам. І хоча б поверхово ознайомити людей із тими грибами, які дійсно отруйні. В нашій місцевості таких грибів небагато. Їх всього три види. Це несправжній опеньок, бліда поганка і мухомор пантерний. Це ті гриби, які точно отруйно смертельні, смертельно отруйні. І отрута з них ні при виварюванні, ні при висушуванні не зникає. Тому обов'язково напишу всі ознаки таких грибів, щоб вони до вас у корзинку не потрапляли.